А ми повертаємось до студії Київського ранку. Ваня сидить поруч зі мною. Це означає, що в нашій студії з'явилися прекрасні гості. Ти зараз у квітнику з гарними жінками. Друзі, особливо приємно, тому що перед 8 березня сьогодні до нас завітали прекрасні гості. Це Поліна Мінведєва, режисер, та Ірина Мельник, актриса. Доброго ранку. Доброго ранку. Як вам прокидатися так рано людям творчим, творчих професій? Неймовірно тяжко. Ні, мені не так тяжко, але тяжко засипати, коли ти знаєш, що тобі треба прокинутися у 7 годині. Ось. Да. 7 година, як приємно звучить 7 година. Це ж 4. Ну, ви неймовірні люди, насправді. Я не знаю, це медалька, це нічого. Ви герої. Це ой, нічого. Ми захоплюємося вами. Абсолютно. Ми просто попросили це сказати, насправді, в ефірі. Ми очікували цей комплімент. Взагалі, чим відрізняється ранок режисера, актора від ранку звичайної людини, на вашу думку? Просто наш ранок починається набагато пізніше. Mm-hmm. Наш ранок – це 11 година, бо ми не можемо почати репетицію раніше, ніж 11, бо треба, щоб наш організм проснувся. Так, прокинутися – це дуже важливо, насправді. Але ж ви розумієте, яка у нас специфіка? Народ, ну, взагалі весь прокидається, працює. Десь біля 7 закінчує роботу, переходить в якийсь лайт-режим, неспішний, потім там якось відходить до сну. Скажімо, я артистка, я працюю, я починаю там о 7 дуже активно працювати. Моя нервова система, все, значить, включено. Тобто ви налаштовуєтесь. І десь о 10 я завершую свою роботу. Їсти я не можу, скажімо, перед виставою, бо артист, який наївся, це вже не артист. І після вистави бути голодним. Після вистави так. Починається насправді найцікавіше. Okay. Бо ти приходиш додому і ти готовий з'їсти холодильник. Ти з'їдаєш пів холодильника, а потім ти можеш заснути. Тобто сніданок об 11-й ночі – це нормально. Абсолютно. А о котрій тоді лягати спати, якщо… Ну так, 12, перше, друге. Такий цікавий вечірній режим у артистів більш нетиповий для нас, для ранкових ведучих. Ну тобто ви о 8 до нас прийшли, так також ви наші героїні. Ми сьогодні, що мені особливо приємно, зустрілися між двох прем'єр. Одна, яка вже була, і та, яка буде ще у квітні. І ми про дві ці прем'єри хочемо з вами проговорити. Про першу, яка була на початку березня, розкажіть, будь ласка, це було в рамках фестивалю Pro Act Fest. Розкажіть, будь ласка, що це було і, чи можливо це колись знову побачити? Так, нам би дуже хотілося, щоб це було можливо. Ви знаєте, ми зробили виставу «Примари» по Ібсену. І нас запросили на Единбурзький фестиваль. І коли ми туди поїхали, то наш головний герой Олександр Бєгма вивчив свою роль англійською мовою. І коли ми повернулися, ми стали так грати спектакль. Англійською мовою в Україні? Так, да, англійською мовою, українською і англійською мовою. І оцей фестиваль вони почули, побачили і запросили нас. І ми граємо. Це була, я так розумію, неодноразова акція, да? І це буде, ну... Це вистава, яка йде в театрі Сузір'я, так. І фактично зараз можна її також побачити. Буквально 17 березня. 17 ми граємо, березня в Сузір'ї. Але це трохи інша вистава. Вірніше, я б сказала... Чому вона відрізняється? Пробач, ну, Поля. Навіть не трохи інша, це концептуально інша вистава. Mm-hmm. По-перше, театр Сузір'я – це такий розкішний дім, в якому наш режисер Поліна Мінведєва зробила взагалі, ну, як на мене, вона неймовірно вирішила простір. Вона використала в цьому театрі абсолютно все, окрім сцени. Починаючи зі сходів, з балкону, з тих кімнат, які є. І альков сцени, звичний для театру Сузір'я, він не використовується. Він закритий. Уявляєте, шторами. Він просто закритий. І от глядачі, які приходять, вони потрапляють в цей дім, в якому живуть люди. І ці люди, тобто повністю вони у той грають час вистав. Знаходяться у самій абсолютно виставі, як абсолютно, гості. Розумієте? І цю виставу
От вона була створена просто для цього, для театру, саме для театру Сузір'я. Тому це інтерактивно, так, вистава виходить? Ні. Ну чому? Ні, розумію. Ну, образно, в якійсь мірі. Mm-hmm. Ну, можливо, до речі, тому знаєте, що... Знаєте, тепер її називають 3D-театр. Mm-hmm. Отак, насправді. Бо, скажімо, глядачі, які сидять в різних куточках... Вони бачать різну дію. Чогось не бачать, щось тільки чують, скажімо. Вистава починається... Одні глядачі бачать одну кімнату, а другі глядачі, друга часть, бачать другу кімнату. Цю я бачу, а цю я чую. А те, що я чую, я можу собі уявити. Тобто бути певним мій режисером тієї кімнати, яку ви тільки почули. Слухайте, ну досить цікаво. Тобто, ну, приходь, дуже цікаво. А знаєте, яку це напружність дає, да? Ну так. Зал такий тихий, ну там просто мошка не. Чи складно підготувати взагалі отак от декілька дій одночасно, як багато часу йде на підготовку такого спектаклю? Ну, два-три місяці. Це стандартна історія, да, підготовкою? Для сьогоднішнього театру, скажімо, стандартна. Але навіть не для національного театру, бо національний театр, він зазвичай бере більше часу для створення вистави. А знаєте, колись вистава створювалась рік, а інколи й два. Едуард Маркович Митницький, в театрі, якого я працюю, він створював «Три сестри» останнього вистава, він її створював 2.5 роки, скажімо. Зараз вже такий час, що все швидше відбувається. Ми біжимо. Біжимо, так. Да. І тим паче, якщо ви кажете, що більшість вистави нової англійської мови, і ви кажете, що там тиша у залі, я думаю, просто люди сидять і трошки Google Translate перекладають. Я жартую, звісно. Це інноваційно. Ну і ми перейдемо до прем'єри, яка буде у квітні вже. Розкажіть, будь ласка, що очікувати. Я просто скажу, що це буде 12 квітня, і знову ж таки, я так розумію, що це щось буде концептуальне. Розкажіть, будь ласка. Ви знаєте, це я зробила інсценізацію по повісті Теннесі Уільямса. Це не п'єса, це от повість. Я вчора писала анотацію до вистави, і я там написала у кінці, що досі усі учасники вистави і створювателі, чи як сказати? Автори. Автори не знають, до якого кінця вони дійдуть? Вони... Яким буде кінець? Яким буде фінал, буде досить неочікуваний. Поки що ми не знаємо, яким буде фінал. Але є шанс, що 12 квітня все ж таки автори будуть. Може, ми зробимо кількість фіналів. І такий, такий, такий. Хай глядачі вибирають. Я в літературі це дуже люблю. Це цікаво. До речі, от зараз, знаєте, на Нетфліксі є дуже популярний серіал «Чорне зеркало», і вони випустили нещодавно варіанти, де глядач може обирати онлайн, як буде цей сюжет розвиватися. В кіно і в літературі це дуже так... Ну, мені подобається, до речі, це такий цікаво. Принцип. Правда ж? Абсолютно. Правда ж? Бо ми зазвичай ми говоримо про той наш вибір, який існує, і яким ми володіємо, вибір в житті. І користуємося. А так ми живемо. І я, наприклад, фаталістка. Mm-hmm. Я вважаю, що мусить бути, то воно і є, знаєте. Іноді такий подарунок долі, а іноді кара. Моя героїня Фру Алвінг в примарах Ібсена, я, до речі, неймовірно вдячна Полі за цей матеріал. Поліна режисер, який вибирає надзвичайно цікавий матеріал. Надзвичайно цікавий. І матеріал, який її хвилює, і вона і більше того, хочеться працювати. Вона бере тему, скажімо, в примарах Ібсена. Поля створила виставу, саме тему взяла, яка її найбільше цікавить. У нас, скажімо, нема одного героя. Поліна вилучила його взагалі, бо ця тема її не цікавила. У Поліни дуже авторські вистави. Погляд. Так, от вона говорить про те, що її дуже цікавить. І працює надзвичайно цікаво і інтуїтивно виходить, скажімо, на якісь речі під час репетицій. Ви знаєте, це за все живе. Це так цікаво. От ми зараз грали в центрі Курбаса, а там зовсім не прекрасна садиба, яка
існує, і була у Ібсена, і до котрої ми привикли вже грати там в Сузір'ї. Там просто чорний квадрат. Тобто простір зовсім інший. Абсолютно. Його і по-іншому. І я от дивлюсь, як вони йдуть, і я кажу, о, стоп, давайте так, о, стоп. І ми після вистави, ми говоримо з Ірою і кажемо, боже, ми вже 2 роки граємо, і стільки, як сказати, відкриттів, стільки відкриттів нових кожний раз, кожна вистава – це відкриття. Тобто, що репетиції у вас змінюється повністю мезансцена, і у вас по-іншому виглядає? Ні, це залежно від простору, в якому працюємо. Скажімо, є підготовка. Так, так, якщо гастролювати, то взагалі у кожному місці вистава виглядала може бути зовсім по-іншому. Абсолютно. І ми готові з Поліною, ми готові до цього нового. А як взагалі тоді готуватися, наприклад, до гастролів по там декільком містам України? Це ж у кожному місці треба по-іншому виставити. І ви знаєте, коли ти знаєш, про що ти граєш, точно, то це зовсім не важливо, де ти знаходишся. Ти можеш оце, що ти знаєш і хочеш заграти, ти можеш заграти отак на дивані. Тему. Грається тема. Тобто тему можна зіграти навіть на дивані Київського ранку, так, от так само, як і у будь-якому. Абсолютно. От так, цікаво. А як ви, як іде процес підбору, кастингу акторів, наприклад, для таких вистав? Тяжко. Вибираєш, пробуєш один, другий, третій. На що орієнтуєтесь? Іру я просто знаю з дитинства, розумієте? Бо ми разом вчилися з нею. З акторського дитинства. Ми закінчили разом школу-студію МХАТ. Угу. Тобто у вас ваша дружба вже досить довго часу. Так. Жіноча дружба крізь роки, це досить цікаво. Ну, для мене Поліна як режисер – це просто подарунок. От, Поліна навчалася у Єфремова, Олега Єфремова, а я у Віктора Манюкова. І у нас рік між нами просто, от, ми були поряд. І довгий час Поліна працювала в Москві, була ведучою артисткою, зіграла практично все, що тільки можна зіграти в світовому репертуарі. І от з цим надзвичайним поворотом наших відносин вона повернулася до України, бо взагалі львів'янка. Але ваші долі все одно переплітаються, переплелися, так. І я от, я кажу, це мій особистий такий подарунок. Так, а яка діяльність для вас цікавіша? Акторська чи все-таки режисерська? У якій? Ой, ви знаєте, я дуже люблю свою акторську судьбу. Ви знаєте, я 30 років проробила у театрі. І коли це сталося, я подумала, досить. Вже треба віддавати все, що ти вмієш, треба вже віддавати, треба ділитися з кимось. А в який момент цей був такий перехід у вас відбувся? Що стало останнім таким, останньою краплею для цього переходу? Майдан ваш. А що ще? Ситуація в Україні. Ну, звичайно, звичайно. Тобто в Україну ви вже повернулися не з акторською діяльністю, а саме з режисерською? Я повернулася на свою родину, знаєте? Спочатку я просто повернулася на свою родину, щоб підтримати свій дім. А потім вже так от почалося, що ми вирішили щось. Ну, Поліна робила як режисер вистави в Москві. Це ж не почалося з Києва. Це був не дебют мій, ні. А от якщо ми повертаємося до такої складної теми для нашої країни, це тема Майдану, чи плануєте ви якісь постановки, пов'язані з цією тематикою у майбутньому, подальшому? Ну, якщо буде матеріал, розумієте, зараз тільки документальний матеріал є. Ну так, але є таке певне поняття, з яким стикалася, коли була річниця, це поняття майданівського фольклору, коли з'являються певні вже і драматургічні якісь вистави, і з'являються певні повісті, і навіть якісь приказки та пісні. Ну от зараз у театрі на Подолі була прем'єра «Go to be free». Оце якраз вистава про Майдан. Це була рок-опера про Майдан. Тобто, а ви, якщо будете відчувати якийсь матеріал, побачити якийсь матеріал, то плануєте також працювати у цій темі? Ну, якщо буде матеріал, який мене захоплює, чому ні? Чому ні? Все можливо. Тобто, як творчі плани, і тема Майдану також можлива, не тільки такі класичні більш тематики. Які можливо, можливо. Але я так думаю, що повинен пройти якийсь час. У мене, вибачте, от була така ситуація, Тамара Трунова проводила кастинг на «Погані дороги». І мені хотілося дуже прийняти участь в цьому кастингу. Я почала читати.
ви знаєте, це так дивно. Я читала, тільки просто читала матеріал ворожбит Наталі. Я зрозуміла, що я не маю ніяких сил. Ніяких сил. При тому, що Іра простояла весь майдан. Ну, може, саме через це, розумієте? Можливо, так. От я розумію, що у мене емоційних сил немає. Включаєшся і якби як ламаєшся. От не знаю, ну таке, ці події, от таке у мене пережиті особисто. Воно настільки страшно, воно настільки болюче. От я кажу, треба, що не хочеться це трогати. Ну, от скажімо, ворушити. Так, от так було в мені. Ворушити ті спогади. Так було в мені. Не знаю, у всіх дуже індивідуально. А ця вистава вийшла, до речі? Вийшла, так. Але, ну, я думаю, що досить морально складно не тільки з нею працювати, та й дивитися, мені здається, досить складно. Більшості глядачів у нашому місті, тому що кияни все-таки пройшли цей період особисто, ніхто не лишився осторонь, це було просто неможливо. І мені здається, навіть телеглядачам досить складно дивитися навіть сюжети. Я пам'ятаю, як нам складно було в ефіру річницю вести з Іваном. Це правда. Повертаючись до прем'єри 12 квітня, розкажіть, будь ласка, про трупу, про команду, яка готує прем'єру. Наскільки вона велика взагалі? І я так розумію, що є акторський склад, а є ще велика команда, яка за сценою. А ви знаєте, це такий, як сказати, совмісний. Ну, по-перше, це театр на Подолі. Це новий театр для Поліни. І це міжнародна компанія. От людей виходить, бо головна актриса, вона німкеня. А буде грати англійською мовою. Це переплив. Німкеня грає англійською мовою в Україні. Так, німкеня грає англійською мовою, бо вона вчилася у Лондоні в найліпшій школі. Вона вчилася з Камбербечем. До речі, ти знаєш? Вона мені казала, що вона вчилася з Камбербечем. З найвідомішим Шерлоком останніх. Так. І вона в захопленні, до речі, від репетиції. І від українських, Києва. Від Києва і від українських своїх партнерів. Від акторів, так. Вона говорить такі славні слова, що просто, ну, вона надзвичайна людина. І художник у нас також німець. Німець. І художник у нас німецький художник. Так. І це, ну, знаєте, так, прем'єра через місяць. Щось таке казати, це щоб не зглазити. Неможливо. Але я тільки можна, я скажу, що надзвичайно хороші актори в театрі на Подолі. Так, дуже хороші актори. Я дуже рада, що я запрошена і як маю можливість з ними працювати. Друзі, максимально нас наші гості заінтригували, тому що я дуже хочу вже 12 квітня прийти подивитися. Ну, ми з задоволенням підемо тоді. Підемо. Дякуємо, що до нас завітали. У нас у гостях була Поліна Медведєва, режисер, та Ірина Мельник, актриса. І ми залюбки 12 квітня підемо на прем'єру.